А ось про військові події на морі та суші, в тому числі і на території супротивника, а також про перспективу українського контрнаступу, ми запитаємо у фахівця, воєнно-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка. Олександр, кажіть, будь ласка, ми на цьому тижні спостерігали події, які відбувалися в Білгородській області Росії. Кажіть, що це було? Ось поясніть, і навіщо були ось ці військові події? Ну, я б назвав це в першу чергу демонстраційно-диверсійною діяльністю, хоча вона повністю саме співпадає з диверсійно-розвідувальною діяльністю. Але чому саме демонстраційною? Тому що ми продемонстрували, що можемо це робити. Що ми можемо це зробити так на території Російської Федерації, зайти без якихось проблем, пройти скрізь їх лінію оборони. Ми всі бачили ці зуби драконів, надовби, які вони будували, оці всі окопи. І, а потім саме... бачили, як ці зуби з дракона знешкоджує сучасні танки. Ну, це зробив трохи так, інше. Це трохи інше, так. А РДК та Легіон, вони проїхали повз них просто. І не було ніяких проблем. Зайшли по довжині фронту 40 кілометрів вглиб від 3 до 7 кілометрів, продемонструвавши те, наскільки мобільно та високоефективно може діяти саме ця така група, невелика група. До того ж, з громадян Російської Федерації, тобто це можна розцінювати саме як партизанську діяльність. Бо не жодного українця на території Росії так, не так. було заявлено. Навіщо нам територія Росії? Це саме росіяни займаються внутрішніми справами, якісь вирішують. Отже, окрім цього, було знищено як мінімум 2 одиниці ворожої техніки, тобто це був вантажівка з боєприпасами та вантажівка з буксуємою гаубицею. Окрім цього, було і трофеї взято БТР-82А та БТР-80. Отже, відійшли ще й з трофеями. Продемонструвавши тим самим, що Росія свій кордон не контролює, а такі невеликі групи можуть досить ефективно проходити вглиб території Російської Федерації, якби це були не на легкоброньованому транспорті групи, а, наприклад, якийсь бронетанковий підрозділ, як варіант, чи взагалі танковий кулак, то події ми вже зараз коментували десь біля Білгорода. Так. Мабуть, в Білгороді вже б і референдум проводили до приєднання до України. Тобто, теоретично це можливо, скажімо безумовно, так? Безумовно, ми побачили, саме чому демонстрація. Демонстрація повного паралічу російських силових структур, коли це відбулося. Вони не реагували декілька годин. Нема якоїсь реакції, не було якоїсь реакції дуже швидкої на ці загрози. Більш того, що ми зараз спостерігаємо? Росіяни відтягують підрозділи 3-ї МСД з тимчасово окупованої території Луганської області. Тобто вони зменшують свою присутність на території України, притягаючи їх до Білгородської області. Чому? Тобто Бахмута вони відтягли Луганська, війська. Луганської області. Тобто вони відтягують війська для того, щоб уникнути загрози своїх кордонів. Так, щоб підсилити, але навіть ресурсу цієї 3-ї МСД її не вистачить, щоб повністю закрити кордон Білгородської області з Україною. А ще є Брянська область. Курська, і безумовно. Інші. Отже, це демонстрація того, що їм критично зараз не вистачає ресурсів. Просто критично. І вони зменшують десь, щоб збільшити знову ж таки десь. Але це зменшення навіть оборонних можливостей всього угруповання. Олександр, кажи, будь ласка, чи можна вважати ось саме ці події якимось ланцюжком контрнаступу українського, про яке всі говорять, на який всі чекають? Важко сказати. Тобто, дійсно, важко сказати. Так, можливо так, можливо ні. Тому що контрнаступ, усі як сприймають контрнаступ, що це ось розпочинається щось таке гучне, багато вибухів, ось йдуть бригади в наступ, звільняють десятки тисяч квадратних кілометрів і все таке інше. Тобто феєрічно все так відбувається. Насправді не зовсім так.
Так, безумовно, ось така активна фаза, вона може бути присутньою, вона буде присутньою, безумовно. Але ми не знаємо реальний якийсь сценарій у Генштабу Збройних Сил України. Сценарій може бути зовсім різний, і він може складатися з декількох етапів. Серед цих етапів може бути ось якась така діяльність, яка на перший погляд не виглядає як наступальні дії, є елементом диверсійної діяльності. Але вона може бути складовою саме цього наступу. Нам це невідомо, тому не спростовувати, не підтверджувати цю версію я не можу. А щодо Бахмута, тому що на цьому тижні президент сказав, що Бахмут вже не наш, потім з'явилося відео і інформація, що Бахмут ще, що наші війська знаходяться ще в Бахмуті. Яка у вас є інформація? Ну, те, що майже 99% Бахмуту захоплено російськими окупантами, це так. Але з іншого боку, є ділянка на південно-західній локації міста, а саме по вулиці Чайковського та Корсунського трикутник, який впирається прямо в літачок. Він вже зруйнований, але це вже символ саме цієї розв'язки. Це вхідні ворота в Бахмут з траси 0504. Ось ця ділянка знаходиться під контролем Сил оборони України. Тому можна розцінювати як завгодно. Ось цей 1% – це ще контроль частини міста чи ні. Але найцікавіше те, що росіяни, вони чомусь не поспішають продовжувати штурмові наступальні дії саме в цьому напрямку, в цій локації. Ну, є у мене здогадки, ну, думки щодо цього, тому що після наших дій по флангам ми повернули контроль над панівними висотами. І зараз повністю можемо впливати вогневими засобами по південній та південно-західнім локаціям Бахмуту. Отже, їм вести штурмові дії саме біля літачка, ну, м'яко кажучи, некомфортно взагалі. Інший момент, саме ці вхідні ворота, ну, це така собі локація підвищеної загрози для усього угрупування російських окупантів саме в місті. Тому що, якщо в подальшому буде руйнуватися їх фланги, буде зруйновано їх фланги на північно-західній та південно-західній локаціях, то вони так чи інакше можуть в перспективі через деякий час поступово опинятися в положенні оточення. А якщо ти знаходишся в оточенні, то саме ось такі вхідні ворота, вони допоможуть поставити саме крапку в існуванні цього угруповання безпосередньо в самому місті. Тобто Вагнер може потрапити в пастку, може потрапити в такий котел? Або Вагнер, або регулярні війська, дивлячись, хто там буде на той період. Поки що це зарано говорити про оточення, тому що тільки розпочинається руйнування їх флангів, оборони по флангам. Але якщо цей процес продовжиться, то так, в перспективі це може бути саме або оперативного, або тактичного рівня оточення. Кажи, будь ласка, як може вплинути саме на ці події ці далекобійні ракети, які нам надали минулого тижня, і обіцянки дати нам винищувачі F-16, які пролунали на цьому тижні? Якось вони можуть допомогти? Щодо ракет Storm Shadow, вони будуть використовуватись по об'єктам тактичного та стратегічного значення. Тобто склади, командні пункти, пункти управління, склади з паливно-мастильними матеріалами, ремонтні бази, бази з збереженням техніки, скупичення особового складу, тобто військові частини. Тобто все те, що должно передувати саме наступу. Так, тобто, а щоб саме, саме в Бахмуті буде превалювати, та і вже починає превалювати, саме формат артилерійських дуелей. І саме зараз там відбуваються саме артилерійські дуелі, і в нас більше, скажімо так, вони ефективні, тому що ми повернули контроль над панівними висотами, а Бахмут, він знаходиться в низині. Отже, російські окупанти, які знаходяться в самому місті, вони як на долоні. А щодо F-16, поки що зарано говорити, як вони будуть впливати на ситуацію в Бахмуті, тому що ми їх отримуємо не раніше другої половини 2023 року. Якщо на той час буде відбуватися процес звільнення Бахмуту від російських окупантів, то, безумовно, F-16 будуть приймати участь саме в цих подіях. Але мені здається, що саме процес звільнення Бахмуту може поступово розпочатися вже найближчими тижнями.
Олександре, на вашу думку, скільки може тривати ця війна? Чому питаю? Я вас вже неодноразово питала з цього приводу, але, знаєте, останній час якось трохи відштовхуються саме ці терміни закінчення війни все далі і далі. Вже сьогодні говорять, що війна може тривати і рік, і два, і що може бути якась зупинка, призупинення. Ось що ви скажете, як аналітик? Ну, не буде ніякої зупинки, не буде ніякого анабіозу, не буде ніякої паузи, заморозки, можна називати це як завгодно. А навіть зараз по ситуації в зоні бойових дій ми можемо робити дуже цікаві висновки. Здається, що зменшилась кількість боєзіткнень. Так, здається, що нібито зменшилась кількість знищених окупантів, тому що вони переважно намагаються вести оборонні дії по всій лінії фронту, тільки в районі Бахмута вони йшли як зомбі на самогубство. Але в нас ще не закінчився травень, але вже є рекорд по кількості знищеної російської артилерії. Це рекордна кількість була в травні 23-го року знищено ствольної, буксуємої та самохідної артилерії, а також реактивних систем залпового вогню. Про що це каже? Це каже про те, що зростає саме рівень артилерійських дуелей. Ми в цих артилерійських дуелях маємо перевагу, в першу чергу, за рахунок західної зброї, більш якісної, точної, далекобійної, а також за рахунок досвіду саме наших артилерістів. Отже, це також демонстрація того, що нічого не буде зупинятися, ніякі паузи ставитись. До того ж, будь-яка пауза, будь-яка заморозка, вона тільки на користь саме російським окупантам, щоб вони могли відновити свої якось сили. Хоча відновити це, ну таке собі, насправді, вони вже ніколи не зможуть відновити свій потенціал до того рівня, який був в них станом на 23 лютого 22-го року. Бо він вже 24-го почав зменшуватися і дуже швидко. Щодо скільки буде тривати війна, ну, у 2023-му вона не закінчиться. Не закінчиться, ні. Треба дивитися правді в очі. 2024 – це оптимальний може бути варіант, найкращий оптимальний варіант, коли може закінчитися війна. Чому саме 24-й? Бо саме восени нам поставлять саме ту техніку, яку обіцяють, і Абрамси, і F-16, і все інше? Ну, Абрамси – це таке собі. У нас є Леопарди, Челленджери та інше. Абрамси – це вже як доповнення загально-то. До того ж, перша партія – це буде 31 танк, у той час, як ми вже фактично з «Леопардів-2» можемо, вже сформовано два батальйони, більш ніж 60 одиниць танків, та очікуємо ще загальну кількість, по яку буде передано, ще батальйон. Тобто фактично в нас вже влітку буде до сотні «Леопардів-2». Ну, тобто, таке мобільна бригада, яка навіть не одна, достатньо, так. І це без урахування ще наявності Challenger 2 і в майбутньому Абрамсів. Але знову ж таки бачимо, що Абрамс, вони вже будуть потім як в доповнення. Щодо техніки іншої, то F-16, ну, дійсно, вони будуть впливати на хід бойових дій, якісно будуть впливати. Але чому саме 24-й? Ну, тому що той наступ, який буде відбуватися, він не поставить крапку загально звільнення наших територій згідно з 91-м роком. Він може нас наблизити до деяких територій, по деяким можливостям звільнити тисячі квадратних кілометрів. Мабуть, якщо все буде ідеально, то навіть і десятки тисяч квадратних кілометрів, але не всю повністю територію. Тобто друга фаза наступальних дій по звільненню нашої території, вона буде продовжуватися з кінця 23-го на початок 24-го року. Ну, що ж, треба, щоб в нас вистачило сил на це. А щодо загрози, ядерної загрози, яка наближилася цьому тижні, тому що був підписаний договір з Білорусі, тобто Росія розміщує ядерні боєголовки тепер на теренах Білорусі. А де вона їх буде там зберігати? Не знаю. Ось це найголовніше питання. Ну, добре, підписати вони підписали. Вони багато всяких папірців підписують і заяв роблять, але де дії, наприклад, де розміщувати ядерну зброю в країні, де нема жодного об'єкту, який знаходиться, ну, саме який призначений для зберігання, обслуговування, дотримання усіх норм зберігання і так далі. На території Білорусі такого об'єкту нема.
Його треба або будувати з нуля, або відновлювати ті, що були за часів Радянського Союзу. Хоча переважно це були за часів Радянського Союзу, це були міжконтинентальні балістичні ракети, тобто трохи інше, аніж тактична зброя, це перше. Але друге, навіть відновлення, воно потребує відповідних вузькоспеціалізованих професіоналів, спеціалістів. Вони відбували з Росії до Білорусі для підготовки таких об'єктів? Ні. Відновлювальні процеси спостерігалися? Ні. Ну, це неможливо зробити непомітно, бо ми в сучасному світі живемо. Ну, так, все, що, як під лупою, всі, про всіх все знають. А такі процеси вони не проходять так непомітно. Отже, такого об'єкту нема. Вони можуть тільки імітувати. Вони можуть відправити, наприклад, якихось своїх пропагандистів, щоб зняти якийсь репортаж. Ось привезли в Білорусь ОТРК «Іскандер» з бойовою частиною з ядерною компонентою або бомбу Су-25 на фоні Су-25 модернізованого для використання цих бомб, можуть сфотографувати, зняти там репортажі. Тобто такі акти залякування, скажімо так, світу і України. А вночі все це заберуть до себе до Росії. І усі будуть так номінально думати, що в Білорусі є ця ядерна зброя, отже, усіх можна шантажувати. Ні. До речі, дуже цікава буде реакція Китаю з цього приводу. Бо саме Сі Цзіньпінь та Путін, коли Сі Цзіньпінь був з трьохденним візитом Росії, вони підписували, до речі, документ щодо нерозповсюдження ядерної зброї, то робили спільну заяву. А зараз що це відбувається? Путін, він що, плюнув саме в обличчя Сі Цзіньпіня? Тут треба розуміти те, що в Китаї не така уж проста ситуація внутрішньополітична. Там є різні групи впливу, досить серйозні політичні групи впливу. І позиції Сі Цзіньпіня, вони, ну, м'яко кажучи, не фундаментально стабільні. І коли ти відбуваєш до сусідньої країни на три дні з візитом, робиш якусь заяву спільну, підписуєш якийсь паперець, а потім діяч з цієї сусідньої країни, він робить все навпаки, то твоя репутація, ну, вона, м'яко кажучи, страждає. Отже, від Сі Цзіньпіня буде ответочка, як то кажуть, на Росію. Ну що, сподивимося, як це буде. Олександре, на жаль, в нас не дуже багато часу в ефірі. На останнє, кажіть, будь ласка, ось щодо акції залякування, скажімо так. Минулого тижня ми бачили, що відбувалося, ну я маю на увазі, обстріли Одеси за іншим сценарієм, ніж це було до того. На цьому тижні були обстріли Дніпра та Києва також трохи за іншим сценарієм, як говорять військові. Чого чекати? Тобто вони якось випробують на нас різні методики військового. Методика взагалі-то в них одна на сьогодні. Вони розтягують свій боєкомплект, загально який вони концентрували раніше для масованих ракетних ударів та витрачали за один день, а також 2-3 дні до розвідки. Тобто це 70-80 до 90 ракет загальною кількістю. Зараз вони розтягують ось цей боєкомплект на більш системне таке періодичне використання, але меншою кількістю. Тобто ми бачимо, що вони не використовують, наприклад, зараз більш ніж 50, там 60 ракет. Вони використовують 6, 10, 15, максимум там 30. Але по одному місту. Так, всі масовані. Іноді по-різному, по-різному. Різна номенклатура, різні напрямки, ми також це бачимо. Але переважно ось така періодичність. 2-3 дні, приблизно 4 дні, але вони ось наносять ці удари. Щодо Одеси, то тут є ось такий момент. По нам можуть використати періодичність використання дронів камікадзе кожні 2-2,5 тижні. Отже, ну, якщо ми дивимося ще з квітня, то починаючи з квітня, вони притримуються ось такої періодичності використання дронів камікадзе по Одесі 2-2,5 тижні. Останнього разу це було використання ще й ракет замість дронів. Але ось орієнтуємось так. Якщо говорити про якийсь удар по Одесі, це можливо. Від останнього це десь приблизно 2 тижні треба рахувати. Тобто на початку червня? Наприкінці травня, початок червня. Початок червня. Ну що ж, Олександр, будемо тримати оборону і сподіватися на перемогу. Я дуже дякую, що звітали на студію, за ваше пояснення. До нових зустрічей. Дякую.